Ростуть, як на дріжджах. Жителі Ужгорода кажуть, що не встигають заробляти. Бо продукти з кожним разом ростуть у ціні. Крупи, цукор, навіть хліб. Ціни піднялися абсолютно на все. Дуже стрімко, особливо на хліб. Хліб протягом 2 місяців зріс на 5-6 гривень. 7. Це дуже багато. Крупи, гречка стала золотою. Ще перед Новим роком можна було купити десь у супермаркетах по 30 гривень, 40, зараз 65. Жителі розповідають, що не знають, на чому економити. Економимо на що мерзнем, економимо на газі, на електричці, на їді, на всьому економимо. А що ви хочете? Куди нам ще діватися, пенсіонера? Не то слово. Але така економія нерідко залишає відбиток на здоров'ї. А це теж додаткове навантаження на кишені. Бюджетним не назвеш і похід у аптеку. Ліки дуже зросли. Тобто навіть такі, здається, цитрамон, що якби такі, що були копійчані ліки, вони стали дорогі. Деякі ліки, ну що я, наприклад, приймаю, то протягом 2 останніх місяців зросли на 20-30 гривень. Та найбільше дивує містян те, що не розуміють об'єктивних причин здорожчання цін. Та й зарплати, і пенсії незмінні. Ціни дуже цікаві, я вам скажу. З кожним днем ростуть. Непомірно, не відносно зарплат. Звісно, люди просто виживають в даний час. Тяжко, дуже людям тяжко. Стараєшся на таку пенсію і на такі зарплати, звісно, багато речей не накупиш. Стараєшся мілкими партіями купляти. Якщо раніше можна було оптом закупити трошки більше продуктів, то зараз вже, звісно, відповідно, вже не будеш стільки купляти. Чекають рішення від урядовців, бо інакше, кажуть, життя перетвориться на виживання.